Після двох домашніх поразок у чемпіонаті Суперліги баскетболісти Запоріжжя зібрали всю волю в кулак і поїхали на виїзд до черкаських МАУ. Статус аутсайдера протистояння команду Валерія Плеханова не влаштовував. І вже в першій чверті запоріжці довели це на майданчику. Успішна гра у фарбі Джервона Преслі, результативність Володимира Шевченка і Брендона Рендольфа посприяли лідерству 27-20. Зі старту другої чверті ситуація була схожа. Контроль на щитах, 100% реалізація штрафних та повний порядок в оборонних редутах. Запорізьці тримали суперника на відстані 10 очок. І мали проблеми з центровим. Проблемы имели, потому что все-таки его габариты намного превышают габариты Сиада. Вот. И опять-таки Сиад больше такой четвертый номер, хоть он и с характером жесткий парень, но все равно как бы для него довольно тяжело защищаться с таким парнем, как Пресли. Перед великою перервою черкаські мавпи скоротили різницю до 5 очок, але зі стартом другої половини пропустили ривок. Реактивні Льюс Столвард і Брендон Рендольф ефективно працювали на команду. Однак знову на останніх хвилинах чверті концентрації не вистачило. Кілька програних підбирань призвели до того, що черкаські мавпи перед останньою чвертю були вже максимально близько – 64-67. Сьогодні була команда. Сегодня у нас двигался мяч в нападении. Сегодня мы не перетягивали на себя. Сегодня мы боролись. Да, мы пока допускаем очень много ошибок. Главная проблема в этой игре не было бы борьбы. Вернулись черкасы в игру во второй четверти и в четвертой только за счет подбора на нашем счета. Если мы вот этот компонент, один компонент, улучшим, я думаю, у нас будут определенные перспективы. У заключній чверті команди йшли дуже щільно, але за півтори хвилини до кінця саме Запоріжжю вдалося відкинути суперника на відстань у 7 очок. Мавпи билися до останнього і зуміли вийти з безнадійної ситуації. За 14 секунд до фінальної сирени Сеат Хаджифейзович влучає дальній кидок і різниця складає лише одне очко. Черкаські мавпи застосували тактику фолів, однак запоріжці виконували штрафні майже бездоганно. Кидок відчаю з надією на нічию від Володимира Конєва не врятував черкаський клуб від поразки 89-92. Мені здається, для глядачів дуже класна гра, але не дуже класна для тренерів гра. Тому що ми повели плюс 16, так? Плюс 16 і десь, може, розслабилися та дали відчути черкасам кров. Важка гра, добре, що дотрималися. Тепер у всіх мешканців Запоріжжя є можливість насолодитися грою національної збірної України з баскетболу, яка 23 лютого зіграє у Палаці спорту «Юність» матч кваліфікації Євробаскету з командою Угорщини. Початок гри о 18:00. Запоріжці свій наступний поєдинок у чемпіонаті проведуть вдома 27 лютого з «Прометеєм» з Кам'янського. Руслан Левицький, ТВ5.